тема, яку ми сьогодні вирішили обговорити, вона непроста, ця тема. І вона дуже, так би мовити, чіпляє багато різних питань. Наприклад, етичні питання, потім питання оборони, потім, ви розумієте, про що я зараз кажу, про те, що іноді виходять відео, які показують справжню війну, справжню складність цієї війни. Я дуже добре пам'ятаю відео нашого бойового медика, який одночасно намагався надати допомогу одному хлопцю, якому пошкодило обличчя, а іншому хлопцю, який був просто як решето, построзстріляний. І воно складне, це відео, і його дивитися теж дуже важко. На щастя, обидва хлопці, наскільки я знаю, вижили. І це теж може скористатися пропаганда російська, в тому числі, показуючи, от бачите, вбивають і тому подібне. Отже, ви як людина, яка прямо зараз знаходиться у центрі, в епіцентрі бойових дій, і якщо я не помиляюся, якщо не прислухатися, то можна навіть почути вибухи. Отже, як ви ставитеся до інформації, яку можна давати, яку не можна давати? Чи є оце слово «не на часі»? Я маю на увазі про саме про бойові дії. Що, про що нам слід дізнатися після війни, після завершення? Ну, ви дуже праві, правильно окреслили проблематику. Тобто, з однієї сторони, хочеться донести суспільству, щоб суспільство в повноті своїй розуміло взагалі, що зараз відбувається. Що ми дійсно зараз втрачаємо найкращих синів, найкращих воїнів. Що кожен день є поранені, кожен день є вбиті. І не тільки якісь міфічні солдати, а дуже конкретні мої товариші, мої знайомі, мої друзі і так далі. Тому, звісно, хочеться показати в лапках всі прелісті війни, щоб люди розуміли, що ми тут не просто на курорті і нібито щось тут захищаємо якимось неймовірними фантастичними силами, нібито це якась сказка, якась беліна, і всі ми виживемо, і всі будемо далі радіти, тому що існуємо. А це страшна річ. І хочеться показати, щоб всі розуміли це, не просто цінили і тиснули руку, а були максимально зосереджені на війні, були максимально скромні в своєму прояві літнього задоволення, які вони мають в Києві, в інших містах і так далі. Тому що не тільки мені, а й багатьом хлопцям, ну просто не заходить, коли молоді хлопці, ну я скажу відверто, призивного віку, які повинні бути поряд з нами, вони в білих шкарпетках, на скейтах, з пивом, потім планують, як їм провести гарно вечір, чи не купити ще кальян, потім до кальяну ще чимось догнатися і так далі. Ми, звісно, хочемо, щоб вони жили, існували і так далі. Але ну, ви розумієте, що тут смерть, а там задоволення. І це вводить деякий дисонанс і в наше існування, і в їхнє теж. Тому хочеться показати, але з іншої сторони, дійсно не на часі, тому що засунути суспільство в ситуацію стресу, постійного страху, боязні вийти на вулицю, розмовляти, спілкуватися, жити далі теж не можна. Тому деякі кадри, як і деякі локації, наприклад, ми дуже ретельно обираємо, і краще їх не викласти, чим ну, не хайпанути, а справедливо показати біль війни, страх війни, всі ті переживання, які у нас є, всіх тих хлопців, які поранені чи вже на щиті, щоб їм вклонити голову перед ними, перед їхнім подвигом, чи побажати скорішого виздоровлення. Тому і коли ми виходимо в ефір, ми підбираємо і локацію, щоб не було і видно, де ми, бо це може ворогу, який, можливо, дивиться наші ефіри, показати, де ми зараз знаходимося. І не показуємо, ну, дійсно, тих жахів війни, тому що, повірте, і в мене, і в інших побратимів свободи було дуже багато кадрів, які нам хотілося показати, які свідчать про героїчний вчинок
про героїчний чин наших побратимів, які, на жаль, зараз вже на щиті ті, хто поранений, якою ціною дається не просто життя, а повноцінне життя великої частини України. Тому ви праві, що піднімаєте дане питання, воно дуже цікаве, воно логічне. Хотілося б трошки змінити, щоб суспільство слідкувало за війною, відчувало її, але не лякалось і не заходило в ступор від ситуації, яка відбувається. Тому треба інформувати, безумовно, людей, які на великій землі, які поза зоною військових дій, ну, відносній безпеки. Зрозуміло, що зараз і в Києві, і в Черкасах, і в Кременчуці, і в Одесі, і скрізь по великих містах, і навіть малих, можна сповна відчути, що таке війна. Але навіть в тих містах, де війни немає, ми б хотіли, щоб не тільки шанували героїв, а й розуміли, що зараз не час на гучні гуляння, не час на екстра відпочинок. Зараз ті, хто може, спокійно відновлюються, допомагає армії, допомагає боронити батьківщину. Ті, хто воюють, вони роблять свій героїчний вчинок. Тому, виходячи з чого, я повністю згоден, що деяких кадрів не можна показувати, особливо страшних кадрів, бо тут їх, ну, дуже багато, просто безліч. Ну, повірте, у кожного зараз солдата в телефоні і пошматовані міста, і розбиті школи, і, на жаль, і вбиті побратими. Але будемо зберігати інформаційну безпеку, будемо берегти психіку цивільних один одного, тому що нам ще жити в цій країні, і потім нам прийдеться все одно це все розрібати. Пане Ярославе, а як тоді? От мені просто цікаво, знаєте, я чую іноді від знайомих людей таку фразу: «Да ти не розумієш, що там відбувається, там просто жесть, там наших кинули на убій, керівництво, вони взагалі не піклуються про бійців» і тому подібне. Я теж якби розумію, що, ну, в мене теж є джерела різної інформації, і я розумію, що от такими наративами, що наші там сонечки, наші військові хлопці беззахисні, і, а керівництво це якісь просто м'ясники, які кинули їх на убій, це теж може бути пропаганда, просто вона вміло працює над нашим незнанням. Ну, те, що ми не маємо повної інформації, і цим може скористатися російська пропаганда, російське ІПСО. Як тоді зберігати тверезу голову в тилу? Ну, дивіться, з однієї сторони я з вами погоджуюсь, що такі панічні виступи, панічні заяви і так далі, вони не прибавляють мужності нашим бійцям, вони не надають надії людям, які зараз знаходяться на мирній території України, відносно мирній. З іншої сторони, ну, давайте знову повернемося до того, з чого ми почали. Ну, чи треба в ефірі розповідати всю правду дійсно про те, що відбувається в Збройних силах України і так далі? Звісно, інформаційний простір повинен бути позитивно налаштований, позитивно сповіщати про наші успіхи з деякою предосторогою про наші втрати і так далі, і, можливо, поменше таких панічних цих. Але, ну, сигнали є, вони не можуть не бути. На жаль, у нас в армії, на радість мою, в нашому підрозділі такого немає, тому що Національна гвардія і наш підрозділ були засновані на засадах, на натовських стандартах, на засадах НАТО, тому і у нас більшість керівників молоді. Але, ну, я зустрічав в своєму житті і безглузді накази, про які я чув, які не стосувалися, слава Богу, мене, от, які віддавалися людьми, які разом з генералами з Рязанщини, з Калужщини і так далі, які по ту сторону закінчували одні і ті ж університети, які відносяться до солдатів дійсно як до розходника. Тому зараз це вже, я думаю, поодинокі випадки, і на них дуже впливає суспільство, і особливо інформаційний простір. Тому що вони правильно чи неправильно інколи допомагають налагодити нормальне
нормальні взаємовідносини між керівництвом і солдатами, от, а з іншої сторони, ну, будемо відверті, що армія – це такий же зріз суспільства, такий же, як і мирне населення. Зараз в армії всі, починаючи від тракториста з якогось села, закінчуючи мною людиною, яка викладала в університеті і так далі. І кандидати наук серед нас є, і доктори історичних наук і так далі. І всякі люди трапляються. Зараз більшість людей налаштовані дуже патріотично і дуже відповідально. Тому випадків алкоголізму, випадків дезертирства, випадків невиконання наказу практично не існує. Але ж, ну, що вам казати, того, що в ефір не можна казати. Бувають поодинокі випадки і серед солдат, так і серед керівництва, на які ми звертаємо увагу. Але, розумієте, мені здається, на сьогоднішній момент вони не впливають кардинально на ситуацію. Зрозуміло. Взагалі весь егрегор, вся енергетика цієї війни, вона налаштована на те, що хлопці дуже відповідально, дуже мотивовано підходять до своєї справи. Я, наприклад, за останніх, ну, мабуть, більше ніж півроку взагалі не серед ЗСУ, не серед Національної гвардії України навіть запаху алкоголю не відчував. Ну, що стосується дурних наказів, які приведуть до смертей, ну, повірте, зараз всі з предосторогою відносяться до інтернету, до засобів масової інформації. В якому плані? В тому, що це може бути висвітлено і так далі. І тому подібних речей, які раніше, може, там 50-60 років могли кануть в літу і десь замовчитись, і ніхто про це б ніколи не взнав, зараз відбуватися не може. Тому, і зважаючи на те, що зараз 2023 рік, і зважаючи на силу і потужність інформаційного і соціального простору, ну, вже це настільки поодинокі речі, що, я думаю, вони закінчились з першими переляками, з першими місяцями війни, і зараз все більш-менш контрольовано і налагоджено.